Хотів би анонсувати такий цікавий проект, як на мене. Звернулися до нас люди, які готові інвестувати спільно з нашим комунальним підприємством, центральний парк наш, інвестувати в оглядову вежу Чернівці. Це споруда з оглядовим майданчиком висотою близько 60 метрів. Тобто фактично кабіна скляна, сучасна, з усіма зручностями, такими як Wi-Fi, іншими, буде підніматися на висоту 50 метрів. І це дозволить, скажімо так, і зробити гарну атракцію для туристів, для гостей нашого міста і для чернівчан. І переконаний, що такий об'єкт може стати візитівкою нашого міста, тому що насправді в Європі не так багато таких, скажімо так, споруд.